Мешканці вулиці Тульської, що неподалік скверу Академіка Корольова, скаржаться на жахливі дороги. За словами людей, дорога тут з багнюки та ям і у такому стані вже понад 30 років. Місцеві неодноразово зверталися до чиновників та депутатів, проте жодного результату не отримали. Людям доводиться власноруч присипати дорогу, хто чи може, щоб хоч якось тут пересуватися. Проте після кожного дощу її розмиває знову. Наразі люди вже просто не вірять у те, що їм хтось допоможе. Перед кожними виборами приходять очередні депутати, приходять очередні агітатори, що ми там збирають підписи, обіцяють нам золоті гори. Ну, правда, золотих гор ми не бачимо, так же, як і ви. І все стоїть. Как оно было, так и оно осталось. И вот вся эта вода льется, лилась ко мне туда, пока я дорожку не сделал. И пройти здесь было очень сложно. Вот тот кусок, и тот еще более-менее. А вот наш... С одной стороны, это хорошо. Машины здесь не гоняют, как ненормальные. А с другой, вот это. Так что...